потрібен техогляд, нема питань. Скоріше їдь в автоцентр «Ліфан». СТО «Ліфан» проводить діагностування технічного стану автомобілів з подальшою видачею протоколу контролю КТЗ для державного техогляду. Наші фахівці повністю перевірять стан вашого автомобіля на сучасному, повіреному та тестованому обладнанні в найкоротші строки. СТО «Автоцентр «Ліфан» на перехресті Пушкінської та Чигирина. Телефон 58 24 44. «Ліфан» – доступно кожному, вигідно всім.